пластикові картки на заміну традиційним паспортам. ID-документи можна буде отримати у центральному відділенні ЦНАПу. Задля цього міська влада закупила необхідне обладнання та відповідне програмне забезпечення. Мерії переконані, це підвищить якість надання адмінпослуг та суттєво поповнить міську казну. Адже 70% адміністративних зборів повертатимуться до бюджету. Будемо надавати послуги, плануємо з 1 березня, якщо все буде гаразд. З системою, тому що ви розумієте, тут багато конфіденційних даних, опрацьовування цих даних відповідно потребує спеціального програмного забезпечення, яке працює з конфіденційними даними, тому плануємо з 1 березня видавати тут як паспорти громадянина України, так і закордонні паспорти. Ви знаєте, що це є позитивна тенденція, що буде певна навіть конкуренція, що паспорт можна буде отримати і в нас тут, в центрі надання адміністративних послуг, і там, де завжди отримували. Пластиковий паспорт видається особам, які досягли 14-річного віку. Перше виготовлення ID-картки безкоштовне. Вартість наступних паспортів коливатиметься відповідно до терміновості отримання документу. Процедура заповнення бланку триває не більше 10 хвилин. Людина приходить, бере талонообслуговування, може отримати талонообслуговування безпосередньо в приміщенні центру або запланувати собі прихід у центр надання адмінпослуг на 2 тижні наперед, зареєструватися через мережу інтернет. З талончиком приходить сюди, адміністратор її приймає, фотографує, здійснює сканування біометричних документів необхідних і направляє для розгляду Державній міграційній службі і на друк паспорта в поліграфічний комбінат України. Пластикові паспорти видаються з січня минулого року. Вони зручні у використанні, стверджують фахівці. З їх допомогою відбувається оперативна ідентифікація громадян. А це відкриває широкий спектр надання адмінпослуг для власників ID-карток, кажуть представники ЦНАПу. Адже вся необхідна інформація про особу зберігається на електронному безконтактовому носієві. Процедура отримання даної картки – це є краща європейська практика. Саме такі паспорти видаються у європейських країнах. Тобто це більша захищеність інформації, нанесення ідентифікаційного коду на ID-картку, внесення відомостей в єдиний демографічний реєстр. Тобто немає жодних проблем для того, щоб ідентифікувати людину, чи потім читати відомості, які занесені в ID-картку безпосередньо для проведення тих чи інших процедур. Запровадження ID-карт як внутрішніх паспортів є однією з умов візової лібералізації з ЄС. З березня в ЦНАПи видаватимуть і закордонні паспорти.